Автомобіль із армійцями підірвався на Луганщині. Машина натрапила на вибухівку на трасі між Новотошківським та Гірським. Троє військових 80-ї бригади загинули, двоє поранені. Про це повідомляє керівник області Георгій Тука. Ще троє армійців поранені минулої доби внаслідок бойових дій. Загалом у штабі АТО нарахували 54 обстріли з боку бойовиків. Поблизу Красногорівки та Невельського противник використовував міномети забороненого калібру.